Якісний китайчик. Дату Бос. Півторачка. Купили як 24-вольтовий. Приїхав як 24-вольтовий. Влупили на нього 27 вольт і він не включився. Не включається він і від 12 вольт. На корпусі написано, що він 12-вольтовий, тому ХЗ. Приїхав на діагностику, бо поки відключення не масові, люди думають робити чи ні. Короткого нема, це заряджається конденсатор. Значить, можна подавати йому 12 вольт. Значить, підключаю собі клему. І подаю 14, якщо бути точно, вольт з лабулаторника. Струму немає. Реакції на кнопку включення немає жодної. Ні споживання струму, ні звуків, нічого. Виключаю живлення. Дивимося, що всередині. Конденсатори цілі. Не постріляли. Запобіжники, раз конденсатори заряджалися, без сумніву, теж цілі. Цілий. Спорами транзисторів не пахне. Запобіжники цілі, значить 27 вольт силову йому не випалили. Конденсатори тут стоять на 25 вольт, тому якби нічого страшного по ідеї не сталося. Припускаю, що силова частина в нього ціла. Вихідний каскад, до речі, вже показував в потужнішому, який до мене випадково був заїхав на огляд. Помилково, по помилці нової пошти. Запобіжник по виходу цілий. І шукати коротке на виході тут не приходиться, бо він навіть не стартував. Отже, силова частина в нього ціла. Це дає надію на відносно дешевий ремонт, якщо він буде можливим. Що ж могло статися? Ми знаємо, що процесор, генератори і вся вторинка живиться від, як правило, напруги 5 вольт. Драйвера там 12-15 вольт, решта все 5 вольт. Отже, має бути десь перетворювач, скоріше за все лінійний або, можливо, імпульсний лінійний, я думаю, стабілізатор, на який би мала прийти напруга живлення з силових клемників інвертора. Далі воно якось має комутуватися кнопкою на морді. А кнопка тут в нас, по-моєму, електронна, наскільки я пригадую, тобто не механічна. І саме ця електронна кнопка мала би то все діло комутувати. Отже, моє завдання зрозуміти, чи приходить щось на морду, і чи запускає морда силову частину, заживлює силу інвертора. По платі інвертора розкидано декілька стабілізаторів напруги лінійних. Саме вони в першу чергу мене цікавлять. Вони не є явно пробитими на землю чи вхід-вихід. Це значить, що можна експериментувати далі. Тому подаю напругу живлення. Кнопка силова би мала бути ось цих два дроти. Контролюю, чи приходить напруга на неї. 13,8 вольта я маю на кнопці. На блоці живлення 13,9. Тобто напруга є, значить модуль керування не комутує. Тепер питання, що з вторинними живленнями. Модуль керування вже би мав бути заживленим. Але ніяких живлень на платі немає. Треба зрозуміти, як має заживитися модуль, хто його має підтягнути до включення, як має відбуватися включення. Починати потрібно з самого модуля керування. Модуль з написом wireless, от не знаю, ну та, він зараз wireless, я всі дроти з нього повисмикував, але антен не бачу і явного чогось, щоби мало бездротово працювати, теж не бачу. Застібки масивні, якісний пластик. Тут я в захваті від міці того пластику, його пружності. Добуваю собі модульок, він ще з плівочкою. Його спалили молодим. Справді є антена. Тобто то щось має якийсь бездротовий вузол. А, пульт. В комплекті ж є пульт дистанційного керування. Воно має включатися пультом. Оце порт керування на процик, котрий має заживлювати процик, передавати інформацію для виведення інформації. Є кнопка. Очевидно, трансмітер-приймач. Ще одна мікросхема
без маркування, взагалі дві мікросхеми без маркування і трохи розсипухи. Силові провідники переходять на цей конектор. Треба зрозуміти, куди воно йде, ким керується і як воно корелює з кнопкою. Також бачу ще один лінійний стабілізатор напруги і конденсатор накопичувальний. Треба розбиратися, як воно має працювати. Вивчаю модуль детальніше і маю розуміння, що захистом стоїть діод між входом живлення і мінусом. Це від переплюсовки. Цей діод цілий, не пробитий. Лінійний стабілізатор не пробитий. Конденсатор заживлюється від напруги інвертора високої, тобто від 12-14 вольт. Але мінус приходить по інформаційній лінії окремо. А тут ми маємо, по суті, два плюса. Точніше, силовий плюс і відвід на силове навантаження, на сам інвертор, на силову частину. Тобто, по суті, інвертор для включення має замкнути цих два контакти. По першому з них приходить живлення, земля береться з другого роз'єму і має формуватися напруга живлення цього модулю. Транзистор силовий керує всією слаботочкою інвертора, тобто силова частина заживлена напряму на клеми, а вже керування, розкачка модулі через ось цей маленький транзистор. А він, в свою чергу, керується другим транзистором. І якось на то діло зав'язана кніпка. Розбираюсь далі з кніпкою, розбираюсь, чи є живлення на мікросхемі. Чи приходить сюди живлення? Сюди приходить, я вже знаю, що сюди приходить, тому що мінус в нас є ось третій окремо, а вхід в нас де є? Ось є вхід живлення і пішло далі вихід живлення на схему контролера. Тобто живлення тут є. Чи є вторинне живлення і що відбувається з керуванням? І вже на цьому етапі можна сказати, що легко можна перевірити силову частину інвертора, просто замкнувши ось ці контакти. Що зараз і зробимо. В обхід керування пробую стартанути інвертор. Мені це вдається. По-моєму, навіть є 220. Так, комусь сьогодні повезло. І працює індикатор. Значить, вже живлення вторинне можна не перевіряти. Воно на індикаторі є, тобто ця лінійна мікросхема стабілізатора працює справно. Силова частина вижила. В гіршому випадку можна буде поставити тумблер на 10 ампер і комутувати. Треба розібратись з керуванням. Схема зроблена цікаво. Виходить так, що процесор відповідає тільки за індикацію. І він не має відношення до живлення лінійного блоку запуску. Він отримує живлення і мінус, і плюс окремо з інверторної плати по другому шлейфу. Ми вже знаємо, що одна мікросхема виключно працює з бездротовою системою, з пультом дистанційного керування. Друга мікросхема, на неї дзвониться кнопка. Кнопка дзвониться на землю одною ногою, а другою ногою приходить десь на цю мікросхему. А схема керування з двох транзисторів, про які я згадував, підтяжки цілі. Резистор підтяжки на землю пішов через резистор послідовно на цю мікросхему. Тобто виходить, що з цієї мікросхеми немає сигналу. І це би здавалося кінцево, тому що мікросхеми взагалі без маркування, на них немає жодних написів. Не то, що вони стерті, на них нема написів просто. Теоретично можуть бути на животі або на шовкографії, але нам то зараз цікаво мало. Написів немає, бо мікросхеми ми не знайдемо. Але я бачу, що на мікросхемах занижене живлення. Тобто десь тут на платі щось заважає проходженню живлення на блок запуску керування. З тим розбираюся. Трохи чарую спаяльником. Струму нема. Нажимаю кнопку. Затримка. По-моєму, щось блимнуло. Мало тримав. Та. Запустився. Напругу бачить. 220 вихід є. Добре, заодно дивимося холостий хід інвертора. Вентилятори виключені. 550 мА. 220 же ж є, індикатор показує, правда? Силову частину перевіряти сенсу немає, тому що вона не мінялася, не палена.
На той раз повезло. Вимикаю.